З нагоди 80-ї річниці визволення нашого міста від нацистських окупантів наша знімальна група зустрілася з ветераном Трудового фронту, подільським поетом, почесним громадянином, легендою Олександром Коремблітом, аби згадати ті воєнні дні. Друга світова війна для мене почалася не 22 червня 41-го року, а раніше, 1 вересня 1939 року. Бо я жив у місті Луцьку, це місто входило до складу Польщі тоді. І пам'ятаю дуже, дуже багато з тих часів, пам'ятаю. Можу сказати словами моєї любимої Ліни Васильівни Костенко, що моє дитинство війною розбито. У мене теж є про це. Війна розстріляла в упор моє дитинство, і вмиг довело сиротою мені стати, і нігде мені було душою отогреться, і нікому було мене приласкати. Нас було немало в ті страшні годи – мальчишек, дівчонок, воєнних сирот. Ми швидко зросліли, живя наперед. Там дуже великий вірш, я його не буду зараз цитувати. Так от, 1 вересня. Да, вересня 39-го року. Я пам'ятаю дуже багато, ви знаєте. А скільки от, вам було років? Мені тоді було 9 років. Але я вже читав, я вже закінчив перший клас. От, я пам'ятаю навіть буквар польський. На першій сторінці маршал Пілсудський сидів на білому коні, мені теж так хотілося сидіти, отак мріяв про це. Пам'ятаю, як ми з мамою стояли біля якоїсь стіни, що тільки що обрушилося, і там стояв польський офіцер. Ну, дуже страшно було. Це було 1 вересня 39-го року. Мене знайшли якесь затемнення на легенях, і мене відправили в дитячий санаторій. Дитячий санаторій Маневичі Ковальського району Волинської області. І от там мене застало вже друга вітчизняна, як кажуть, війна. Страшно було. Ми кілька діб знаходилися в лісі в Сосновому. В шалашах, а потім нас посадили у товарний потяг, де їхали чи на переформування, чи що, радянські ці воїни, цілий состав. Нам виділили один вагон. Страшно було. Їх... Діти лише були, чи дорослі там також? Ні, дорослих тільки двоє. Двоє вихователів з нами, дві жінки, а то всі діти були. Солдати, вони заходили до нас, брали на коліна і так, пам'ятаю, сльози у них на очах стояли. От. І їхали, і тут раптом, як німецькі літаки налітали, так воздух, і всі розсипалися. Розсипалися, хто куди так міг, ховалися. Да. І одного разу, значить, коли був отбой тривоги, коли після нальоту фашистів, не дорахувалися одної дівчинки. Зразу кинули солдат шукати і знайшли її. Вона лежала мертва і тримала в руці тряп'яну ляльку. Ляльку. Да. Я потім написав, є у мене оповідання «Дівчинка з кукли». Це була полька, польська дівчинка, Тереза її звали. Було їй років 6. І так вона й лежала, руки розкинула і в руці ляльку тримала. Олександр Хільович, а куди ви їхали цим потягом? Тим потягом ми, нас везли вже в Сибір. Угу. І там знаходився спецдитбудинок, в якому виховувались діти, чиї батьки були репресовані радянською владою, а діти були в цьому дитячому будинку. Спецдитбудинок, спочатку він називався імені Комінтерна, а потім став імені Івана Франка. Так до кінця і був він. От. Так діти дуже хороші, розумні, розвинені, красиві такі були. З одним ми жили не так, як
От було вже тут, де я працював, в Котовській школі-інтернаті, що клас і окремо все. А вчилися по класах, а після навчання всі жили як одна сім'я. Старші доглядали за меншими. От я подружився з одним хлопцем, його звали Петя Кочерга. Ну, він був на кілька років старший за мене, він вже закінчив школу, 17 років йому було. От. Потім він пішов, добровольцем пішов на війну, став стрілком на літаку, авіаційним, не літаку, і загинув в одному бою в Прибалтиці. І я йому присвятив вірш. Ви можете зачитати? Ну, постараюсь. Давайте. Уходили мальчики в солдаты, отгулял последний школьный бал, оставляли дома аттестаты, испытаний час для них настал. От кипящей Волги до Берлина, пострашней, чем через Дантов ад, шли с боями юные мужчины, шли к победе высший из наград. Путь к победе трудный был, не близкий, освещенный кровью огнем. Братские могилы, обелиски вехами печалятся на нем. Сколько в 41-м их шагнуло из-за школьной парты в смертный бой. Время их имен не позабыло, время забирает их с собой. Цей вірш я присвятив Петру Кочерзі. А коли ви його написали? Ну, вже після війни, звичайно. Ви є ветераном Трудового фронту. Скількох років ви працювали? Що ви робили? Значить, всю війну, всі 4 роки ми працювали. У нас слова канікули не було, не існувало такого. Ми працювали, працювали і працювали. У цьому дитбудинку? Да, в цьому дитбудинку, там скрізь. Там було дещо робити, от, багато працювали. А коли закінчилася війна, мені було 13 років. Це якраз останній рік, якому давали звання ветерана Трудового фронту. От мені дали, в мене є посвідчення, дали цей статус. От. А працювали ми дуже багато. Що ви робили? Там і стругали, і щось будували там, і в полях працювали. Там дорослі сіли, ми там пропали, вбирали все. А коли ще в першому класі, так пам'ятаю, отак от, столи такі довгі, дерев'яні, ми сідали, це коли перший клас був, і перебирали зерно, там це від полови відділяли, не було ж цих якихось там. От. І старші там щось таке будували, там робили отако, в общем, багато працювали. Ми не голодали, я не скажу, що ми голодали, нас кормили. От, і, ну, опалення там було завжди хороше, бо там вугілля, вугільний басейн, Кузбас, там хватало всього. Так що насчет цього нічого. А одяг у нас був, всю війну був ХБ. Такі, що, ну, матраси були, ліжка були не пружинні, а дерев'яні. І от ми лягали спати, і штани свої, що здулися коліна, клали під матрас, на дошки, і отак от ходили. Ніякого парадного одягу у нас, звичайно, не було. От. А пам'ятаєте, скільки дітей було? Ну, понад 200. Понад 200. Так, да, понад 200 дітей було. І що я хочу сказати? Дівчатка всі носили довгі коси. Всі носили довгі, заплетені, тільки заплетені. О, не дай Бог, не побачиш ніколи з розплетеними волосами. Тоді такі були звичаї, бо казали, що дівчина розплітає коси тільки тоді, коли заміж виходить. А дівчатка наші носили товсті, довгі коси. І слово шампунь, напевно, тоді не існувало. А мили милом цим хазяйственним. Милом і золою. І золою, да, мили. Ну, як не доглядали, але всі дівчатка були такі славні. От. Жили ми як одна сім'я, всі один одному допомагав. Хто чи що допомагало вам пережити ті такі складні часи?
Ну, в першу чергу, наші педагоги. Це були чудові люди, прекрасні люди були. Між іншим, ми вчилися у четвертому класі. Було 14, крім фізкультури і співів, по всіх були екзамени, по всіх предметах були. От. Ну, я вчився добре, тут навесні якраз підрада звільнила від екзаменів, і я пас овечок в тайзі. От. У них їм вішали на шиї колокольчики, от. І я так за ними дивився, пас їх там. А коли ми ще тут були, в Маневичах, і війна почалася, як я казав, що ми в шалашах жили, була вбита дочка, завідуючий санаторієм, дівчинка. Вона сиділа на крилечку, а мама її була з нами в лісі. Ну, може, поспішала чи як там. От. І я тоді написав вірш. Ноїть рана в пам'яті суровій, вспоминаю страшний міг війни. За селом, де ліс застил сосновий, дом стояв серед царства тишини. Солнце, искупавшись в сонной речке, нежилось на мягких облаках. Девочка сидела на крылечке и качала куклу на руках. Тихо колыбельное звучало, улыбалось солнце с высоты, небо ароматы расточало, целовались пчелы и цветы. На траве сидел щенок ушастый, преданно на девочку смотрел. Был он серебристо-черной масти, хвостиком, как пальчиком вертел. Шла война, но девочка не знала, что это такое, где ей знать. Утром мама доченьке сказала: «Завтра тебе будет ровно 5, столько, сколько пальчиков на ручке». Вдруг по небу прокатился гром, солнце стало прятаться за тучку, тень крестом мелькнула над окном, самолет на бреющем полете прилетел, касаясь сосен крон, и фашист строчил из пулемета. Страшний, словно сказочный дракон. Вот и все. Вновь солнце засияло, тишина, и лето благодать. Шла война, но девочка не знала. Завтра ей исполнилось бы 5. Ви ці вірші писали вже після воєнні часи? Ну, звичайно. Так? Ну, вже після війни, вже тут в Котовську, в основному, коли жив, в Подільську нинішньому. От. Багато писав. Ну, у мене ж 23 збірки вийшли. І зараз ще готую. Олександр Хілійович, ми з вами зустрічаємося напередодні дня визволення нашого міста. Місто наше визволяло війська Другого українського фронту. І я знаю, коли ви працювали в школі-інтернаті, ви зустрічалися з представниками 94-ї гвардійської стрілецької дивізії. Розкажіть про це, будь ласка. У 1969 році, коли ми готувалися до 25-річчя визволення нашого міста від фашистів, нам прийшла ідея така, щоб ми запросили, ми перші, наша школа, колектив нашої школи, почав розшукувати, їх знайшли, і вони приїздили до нас. В першу чергу вони до нас приїжджали. І підполковник Загайний, який він керував цим ветеранів, їх багато приїхав. Ну, вони ще молоді тоді були. Він був начальником розвідки дивізії. Майор, звичайно, Рибкін, Андрій Рибкін, герой Радянського Союзу. Він отримав героя у 25 років за роздільну, коли роздільну брали. От, пам'ятаю, він нам розповідав, що каже: «Ви знаєте, у нас була така прикмета, коли ми йшли у бій, ми ніколи не брилися, от. А тільки після бою брилися». Ну, дуже вони хорошо з нами спілкувалися, з нашими дітьми. Виходить, мені вже 62 роки, ого, який старий, і починає робити зарядку. Дивіться, як я присідаю, то інше. Ну, діти, звичайно, всім дітям дуже це подобалось. Оце ми перші їх збирали, а потім вже і вони не один раз приїжджали, і по одному приїжджали. Ну, оце ініціатором була саме наша школа-інтернат. І оце вийшло в історію нашого міста. Ми їх зустрічали.
Зустрічі були дуже теплі, діти їх дуже поважали, завжди готували своїми руками якимись, якісь подарунки для них. От, фотографій було дуже багато. Я багато написав про війну. Я пишу про війну не чорнилами, кров'ю серця пишу кожен раз, щоб вічний вогонь над могилами у війні всіх загиблих не згас. Щоб часи ті були незабутніми і всі ті, хто фашизм розгромив. І сьогодні, щоб і в майбутньому ворогів наших кожен так бив. На вашу долю випало чимало випробувань. Ви пережили Другу світову війну. На жаль, сьогодні у нас знову війна. Що ви зараз відчуваєте? Ну, зараз я теж відчуваю такий біль, тож я і написав там і показав вам біль серця. Я не можу переносити, я не знаю, як отой Путін, як він може спокійно спати, як він може спати, коли бачить, як мирних людей вбивають, дітей вбивають, як летять ті снаряди, дома розлітаються, цілими сім'ями гинуть люди. Як це може? Я собі не уявляю. Я оце не можу ніяк простити. Ніяк це не можна простити. Це біль серця. І ніколи це не забудеться. Тільки почалося це вторження. Буквально на другий чи на третій день мені подзвонили із Дніпра, там центр єврейських общин всіх. І мене запитали, чи бажаю я поїхати кудись за кордон. Я сказав, ні, я нікуди не поїду. Чому? Ми вам заробимо все безплатно. Чому? Тому що в цій землі прах моїх предків. Як я можу поїхати? Мої предки, тут моя мамочка. Я сказав, що я нікуди не поїду. І не збираюсь нікуди їхати. Про сьогоднішню війну. Чи писали? Так? Писали. Я писав. От там я в мене вірші про Маріуполь і про інші. Ну, отримав багато хороших відгуків. Ну що, ми зачитаємо, так? Зачитай. Дідо-убійці, Маріуполь. Это случилось сегодня. Поверьте, об этом пишу по горячим следам. Бомбят Маріуполь, коршуни смерті. Б'ют по школам, больницам і детським домам. За мам, за дітішек, вами убитих, вам придется ответить. Тот день грядет. И от возмездия вы не уйдете. Вам услышать придется. Встать, суд идет. С тобой, Мариуполь, вся Украина. Врагов наша армия в прах разобьет. Как феникс воскреснешь ты из руины. Краса твоя южная вновь расцветет. И тут еще один вирш ваш. Закройте небо над Украиной. Закройте небо голубое над Украиной, моей родиной, чтоб враг не мог чинить разбоя и нашу землю не уродовал, чтоб не летали в нем ракеты, чтоб бомбы с высоты не сыпались, чтоб улыбаясь спали дети и в горе старики не мыкались. Сегодня небо Украины, Европы зона пограничная. Закрой, Европа, небо ныне, не будь соседям безразличною. Мы победим, сомнения нету, войны залечим, дружно раны мы. Пример покажем всей планете, как надо поступать с тиранами. Закройте небо Украины, такое светлое, безбрежное. В аду враги все наши сгинут, день новый будет лучше прежнего. 31 марта 1944 года. Предпоследний пылал год войны. Шли на запад солдаты с боями. Не забыть той далекой весны, славный день, что всегда будет с нами. Первой в город ступила весна, и ее, повинуясь приказу, все вокруг встрепенулось от сна, все вокруг обновилось сразу. Не успел пробасить первый гром, канонадой был воздух распорот, и стучался рассвет в каждый дом, с боем взяли гвардейцы наш город. Шли от Волги на запад сыны. Сталинград был для них местом старта. Шел к концу первый месяц весны. Слався день, 31 марта. Хорошая концовка, да? Да, дякую. 94-я дивизия ішла від Волги, від Сталінграда, отак і до самого Берліну. І вони нам розповідали, як вони були в Берліні. Дуже цікаво, дуже хороші зустрічі були. Я ж кажу, що не треба цього забувати. І ще раз нагадую, хто не
хто забуває минуле, у того немає майбутнього. Треба вчитися, як любити свою країну, як її захищати сьогодні на прикладах наших пращурів. Пам'ять – це така риса, яка відрізняє освіченість людини від дикунства. І треба, щоб наші покоління пам'ятали ту страшну війну і тих дідів, прадідів, прабабусь, які не жаліли, не шкодували свого життя і визволяли нашу країну від фашистських загарбників. Не можна це забувати. Хто забуває минуле, той не має майбутнього, я так вважаю. Тому я хочу закінчити словами знову-таки своєї любимої Ліни Костенко. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, Либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте безцінне, не загубіться у юрбі. Я вам дякую за сьогоднішню розповідь, за сьогоднішню зустріч. Дякуємо, що ви своєю працею, дитячою працею, наближали ту перемогу. Але сьогодні ми усі також повинні в тилу працювати і пам'ятати, і допомагати нашим Збройним силам, і все робити для того, щоб наближити нашу сьогоднішню перемогу. А це ми всі впевнені в тому, що перемога буде наша. Обов'язково. Ми вам дякуємо. Я вам дякую теж, що приділили мені стільки уваги.